Фанфари під завісу. Виставою з такою назвою Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії завершив 89-й театральний сезон. Та замість відпочинку актори театру готуватимуться до ювілейного сезону, в якому обіцяли багато новинок і подарунків глядачеві. За давньою традицією, театр завершує черговий сезон на початку червня. «Фанфари під завісу» – остання прем'єра цього року. Це фрагменти з найкращих вистав 89-го сезону, які мали змогу побачити прихильники театру. Втративши сценарій вистави, ведучі вечора вдалися до допомоги детективів. Героїв оперети «Любов завжди загадка». Першим фрагментом торішнього прем'єрного показу стала театральна версія роману «Пампушка» за Гідом Опасаном, де актори зобразили різні верстви населення під час Французької революції. Материал, с которым не так многие умеют работать, он был представлен на 18-м международном фестивале и получил высокую оценку экспертов и зрителей, самое главное. Глядачі побачили і уривок, сповненого вокальними і танцювальними номерами новорічного шоу «Раз в Хрещенський вечір» або «Мішура на ура». І новітнє явище для театру – моноспектакль «Легенда». Ця постановка знайома багатьом за фільмом «Легенда про піаніста серед океану». І ще одна моновистава минулого сезону «Так, я такий». Музична комедія «Одного разу в Нью-Йорку». В цілому за минулий сезон колектив театру презентував глядачеві 9 прем'єрних показів, а в наступному ювілейному році обіцяють окрім прем'єр, 3 бенефіси акторів та, власне, самого театру. Ну і кожен рік для нас відповідальний. Це не має значення, пред'юбілейний чи юбілейний. Це показати, представити зрителю різнообразну творчу палітру. Попри те, що наступний ювілейний сезон в театрі розпочнеться восени, частину білетів вже розкупили. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.